Що відчуваєш? Гордість. Дуже пишаюся тим, що я народився в Україні. Надихаю якось духовно і відчуваю, що ти чимось потрібен, особливо в наш час, коли таке положення в країні. Все, що робиться зараз на полі бою, все робиться з єдиною метою – зберегти українську державність, зберегти нашу незалежність і утвердити наш європейський шлях. Так само, як і в часи київського князя Володимира було обрано шлях до Європи, тим самим шляхом ми йдемо і зараз. Наші хлопці чудові. Сьогодні ми молилися за Україну і її захисників. Ми чітко знаємо, що саме на нашому боці буде перемога. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!